Праця – це велика частина нашого життя. Ми з дитинства чуємо: без труда нема плода, не святі горшки ліплять. Зробив діло, гуляй сміло, без роботи день роком стає, без діла жить, тільки небо коптить. Ці приказки не тільки оспівують працю і критикують лінь, а й натякають нам, що без праці нудно, нецікаво, час тягнеться, а не триває. Так відбувається, тому що працею ми не лише забезпечуємо свої потреби як інструментом, а й вона сама є для нас потребою. Ми хочемо працювати і любимо це робити, отримуємо від праці задоволення, самореалізуємося і актуалізуємося в ній, ставимо перед собою нові цілі, мріємо. Опитування про введення базового доходу, а це виплата державою суми, яка покриває індивіду основні базові потреби і виплачується щомісяця, доводять, що люди хочуть працювати і працюють, навіть коли гроші умовно падають їм з неба, що хоч могли б цього не робити. Ще один приклад такої роботи – це і волонтерство. Ми працюємо, щоб посилити і об'єднати свою громаду, отримати новий досвід, допомогти слабшим, знайти людей, з якими розділяємо спільні цінності. Отож, праця – це свідома діяльність, спрямована на забезпечення потреб індивіда і громади. Потреба в праці є однією з гіпотез походження людини та суспільства, і згідно неї навіть мова виникла для того, щоб координувати спільний робочий процес. Нам часто змальовують роботу як походи в офіси чи на підприємства, де є умовна кар'єрна драбина. І ми стрибаємо по ній зі сходинки на сходинку. Прикладаючи достатньо зусиль, ми рухаємося вгору, отримуємо більше грошей, більше повноважень, більше визнання. В цій картині світу стрімко стрибає по сходинках умовний чоловік, за плечами якого стоїть дружина, сім'я, друзі та низькооплачуваний персонал по типу водіїв таксі та нянь. Їхня обслуговуюча праця забезпечує відтворення цієї картини світу, але для більшості з нас вона досі залишається фікцією. Ми, жінки, які отримали право навчатися та обирати будь-яку професію, досі не позбулися тягара домашньої роботи. Ми мусимо забезпечувати комфортний побут і відпочинок для нашої сім'ї. Тож на нас лягає подвійне навантаження, і домашня робота роботою не вважається. Приготування їжі, закупи, планування бюджету, догляд за дітьми та немічними членами родини – це все також робота. Невидима робота, за яку ми не отримуємо оплати та не фіксуємо відпрацьованих годин. А як оплачується та робота, яка визнається суспільством? Стандартом при встановленні заробітної платні є мінімальна заробітня платня. Для багатьох українок це ледь не єдине, на що вони можуть розраховувати. Мінімальна заробітня платня – це компроміс між вимогами працівниць та спроможністю держбюджету. Внаслідок цього ми отримуємо мізерну суму, на яку ледь може прожити одна доросла, здорова людина, яка має власне житло. Але, як ми вже казали, люди не живуть поодинці, і не всі з них є здоровими. Для впевненості в завтрашньому дні нам потрібні заощадження. Для плідної праці – якісний відпочинок, а також житло, яке більшість змушені орендувати, особливо молодь, а ще одяг, ліки, харчування. Дивлячись на мінімальну заробітню платню, навіть незручно говорити про хобі та спорт, але вони нам теж потрібні. Ще раз, будь-яка ефективна праця потребує того, щоб працівниця добре їла, гарно спала, щиро спілкувалася з близькими та весело відпочивала. Вимагати зарплату, яка гідно забезпечувала б ці потреби, це не забаганка, а право. Пункт 3 статті 23 Загальної декларації прав людини стверджує: кожен працюючий має право на справедливу і задовільну винагороду, яка забезпечує гідне життя людини та її сім'ї, і в разі необхідності доповнюється іншими засобами соціального забезпечення. Зарплата, яка забезпечує нам і нашим рідним гідний рівень життя, тобто харчування, одяг, заощадження, транспорт, освіту, здоров'я, називається гідною заробітною платньою. І за підрахунками дослідниць Оксани Дучак та Анни Оксютович, в Україні становить 19 599 гривень, тобто майже 20 тисяч гривень. Під відео ми розмістимо лінк, за яким можна докладніше прочитати про це дослідження. Репродуктивна праця, про яку казала Настя, не єдиний приклад невидимої роботи. Для того, щоб влаштуватися на роботу, потрібно скласти резюме, шукати вакансії, проходити співбесіди. Ця діяльність зазвичай займає багато часу, але на жодній роботі вам не запропонують оплати цих витрат. Тож і вона залишається непоміченою.
Або ось приклад нашої організації. Для того, щоб провести подію, потрібно запросити спікерку. А грантодавці зазвичай готові досить щедро оплатити проведення самої події. Але от пошук і перемовини з тренеркою чомусь не вважаються роботою, за яку потрібно платити. Жодні аплікаційні форми не передбачають опису того, скільки сил і часу ми витрачаємо на планування, перепланування, рефлексію над проробленою роботою та налагодження комунікації. Ринок уявляє робітниць як роботів, в яких на кожній новій роботі чи проєкті просто вшивають нову програму, і людина легко перемикається з однієї справи на іншу. Ніхто не помічає купу невидимої роботи. Нас звинувачують – українці ліниві. Нам часто кажуть, в часи пандемії і глобальної кризи не час розслаблятися. В цій атмосфері народжуються нові і нові утиски прав працівниць. Таким прикладом є нові проекти Трудового кодексу, які у різних варіаціях щоразу виринають у парламенті і орієнтовані не на захист робітниць, а на захист працедавців від робітниць, які раптом можуть солідаризуватися і почати вимагати гідних умов праці. Важливо не допустити свавілля роботодавців, звільнення за їх ініціативою без жодних на те причин, втручання в роботу профспілок, невиплат за виконання понаднормової або небезпечної праці. Що треба робити для подолання поганих умов праці? В розмові про роботу на нас часто перекладають відповідальність за успішність виробництва і організацію умов праці. Тому погіршення цих умов не отримує достатнього опору. Критика нашої праці постійно на фоні. І ми зростаємо з думкою, що ми завжди у всьому винні самі. Так, ми маємо бути відповідальними, але в першу чергу відповідальними перед собою. За те, щоб наші права і кордони не порушували. За те, щоб знати свої права. Так само, як дитина знає, що незнайомі люди не мають права її чіпати. Так само робітниці мають усвідомлювати, що роботодавець не має права порушувати межі трудового законодавства. 1 травня ми закликаємо подумати про наші трудові права. Адже це День праці. Ця дата відзначається у 143 країнах. І почалося це все в Чикаго у 1886 році. А у Львові вперше відзначили День праці у 1890 році. І в всьому світі в цей день відзначають бажання працювати добре, без експлуатації і порушень, з гідною оплатою і визнанням. Схема успішної роботи – це не вичавлювати з себе всі життєві соки. Схема успішної роботи така – знати права, повідомляти про порушення прав, об'єднуватись з іншими працівницями для спільного відстоювання своїх прав, при потребі скаржитись у суд, податкову чи прокуратуру. Ми рефлексуємо про те, скільки сил і часу забирає виконання якогось завдання. Ми не порівнюємо себе з суперлюдиною, яка могла б зробити роботу швидше чи краще. Ми забезпечуємо продуктивність тим, що робимо те, що нам подобається. Ми ставимось до праці з любов'ю і цінуємо свої результати. Ми любимо працю і боремось за неї, за те, щоб вона не вичавлювала всі життєві сили, щоб праця приносила нам задоволення.